круглому столі. Ну, правда, там деякі люди сказали, що це провокаційний захід. От. Не знаю, я пояснень не отримав. Тобто, можливо, комусь здалося провокаційним назва круглого столу. Я згоден, тому що ну, неможливо. Тобто, я написав слово «колапс», ну я просто не можу написати там слово по-дерев'янському заголовок круглого столу. Тобто, ну, в приватній розмові там можна вжити слово гаплик, але ну одним словом так. Тобто в цьому сенсі може бути провокаційним. Можливо, провокаційним те, що ну, для когось видається те, що підтримує цей круглий стіл громадський рух «Український вибір». Ну от його представники з Києва їдуть, запізнюються. Я думаю, що Михайло Павлів, який буде представляти тут офіційно «Український вибір», він сам розповість. І в анонсі я власною рукою написав, що сьогодні очікується оприлюднення прізвища єдиного кандидата від опозиції на посаду мера Новодністровська. Це справді те, за що я готовий відповідати. Я виходив з одного. Перед акцією «Перед Україною» в Чернівцях народний депутат Максим Бурбак сказав, що наступного дня після акції, чи принаймні в понеділок, буде оприлюднена ця кандидатура. Це мало бути 1-2 квітня. Сьогодні 22 квітня. Тому я вважав, що можна очікувати, що нарешті це відбудеться. Ну, але очікувати це не гарантія, тому я думаю, про це скажуть представники опозиційних партій, які тут є за круглим столом. І це швидше запитання до них, ніж до мене. Дуже коротко, мене вже кілька разів запитували, чи тут є якісь записні спікери, чи передбачені якісь програмові заяви, або якісь розгорнуті виступи. Як на мене, круглий стіл не передбачає, в принципі, доповідей, тому що це вже швидше тоді для конференції чи ще. Чому я особисто вважаю, що в Чернівецькій області колапс місцевого самоврядування? Про це можна дуже довго говорити, я наведу лише такий актуальний, найближчий в часі віддалений приклад. Коли кілька тижнів тому фактично область, значна частина області опинилася відірваною від України в автомобільному сполученні, жоден депутат, жодна політична сила в обласній раді не виступила з ініціативою зібрати позачергове засідання обласної ради чи хоча б профільної комісії. І всім цим займалася де-факто виконавча влада. Я не хочу обговорювати, як вона займалася. Зараз питання не в цьому. Зараз питання в тому, що ознак місцевого самоврядування в області стає все менше і менше. На загальноукраїнському рівні всі громади позбавлені нині такого права, як місцевий референдум. Всі. Що би там не розказували чиновники різного рівня, такого права громади немає. Дві найбільших територіальних громади Чернівецької області позбавлені такого ключового елемента місцевого самоврядування, як міський голова. Чернівці, Новодністровськ. Так, можна сказати, що в Новодністровську вибори оголошені, але існує достатньо багато механізмів, щоб ці вибори не відбулися. Насамперед, оскільки вони мають фінансуватися з державного бюджету, їх можна просто не профінансувати, так як це, наприклад, зробила Львівська обласна рада на початку цього року, і до вибору до неї не відбулися. Тому це найпростіше, не треба ніяких фальсифікацій робити, нічого. А потім можна сказати, ну це казначейство, або як в радянському фільмі, по війні перепіщики. От. Насправді, відсутність чи проблеми з місцевим самоврядуванням, вони очевидні для кожного. Будь-хто може виглянути в вікно, подивитися на ратушу, яка напроти, і там прямо біля, ну треба знизу глянути, біля стічної труби на горі, просто кавалками обвалюється австрійська ліпнина. Міська рада, облисовка міської ради обвалюється разом з
міським, з місцевим самоврядуванням. Це насправді можна на цю тему говорити, ну, безмежно. Я, наприклад, не пригадаю, як людина, яка займається політикою з кінця 80-х років, я не пригадаю, щоб хтось з депутатів обласної ради Чернівецької складав повноваження добровільно. Можливо, такі випадки були, але я так навскидку не пригадав. Та? Тобто днями пані Смолдирева склала, заявила про складення повноважень. Ну, я заяви не бачу, тому що буває, що такі заяви по-різному пишуться. У нас вже, якщо ви пригадуєте, мер Сторожинця писав заяву. Прошу звільнити мене з посади голови Сторожинецької міської ради, да? Тобто, з неіснуючої посади. Ну, а всі говорили, що він подав відставку. Тому я заяви не бачив, але сам факт, що такі демарші відбуваються на різному рівні, як на мене це свідчить, що, ну, якщо не про колапс, то про серйозні проблеми з місцевим самоврядуванням. Тому і сам факт, що, ну, якщо люди зібралися, ну, зрозуміло, що це не є само по собі свідченням того, що назва круглого столу, яка запропонована, є правдивою. Але, ну, принаймні, ми можемо це обговорити разом. Це вже другий був закон. Перший був ще радянський. Ми святкуємо День місцевого самоврядування по тому радянському закону. Ну, але ми розуміємо, де керівність, прямують сили, ресурси і все інше було. Потім нібито вже можна було навіть ним позайматися з 98-го року. Ну, 97-98-го. От можна проаналізувати, запитати, а воно ж було вже, чи ще. Для України це дуже малий термін, за цей час воно не могло ще народитися навіть. Можливо, це. В мене припущення таке, це в мухах воно таке народжується. Результат може бути такий, мухи були, народження не було. Тому що ще не потрібно або вже не потрібно. Я не готовий погодитися. Я якраз був депутатом міської ради в 98-2002 роках. І я застав період, коли формальне існування місцевого самоврядування, так, перейшло в фактичне. Коли був ухвалений бюджетний кодекс, і коли місцеві громади базові, звичайно, не всі, а от такі як Чернівці, наприклад, отримали гарантоване бюджетне фінансування. І оцей момент з початку вступу бюджетного кодексу до переведення міських бюджетів на казначейське обслуговування, ну, цілком можна назвати періодом розвиненого міського самоврядування, місцевого самоврядування, принаймні на рівні таких громад, як Чернівці. Ну, питання, наділені грішми були депутати з міським головою на чолі, чи громада? Ну, формальна громада. Формально, так. І питання тоді ще одне з цією дефініцією, чи громада десь вже сформована територіальна, як така міська, сільська. Тобто має інституції, крім представницької, ще якісь, які працюють на її потреби, інтереси, цінності, якось так. Тобто це ще теж питання, кого чим наділили? Чи наділили громаду, чи наділили тих, ну, зараз напроти, ну, зараз, а їм щось дорувало? Ну, зараз це питання вже не стоїть. Да? Та після того, як міський бюджет було переведено на казначейське обслуговування, фактично громади навіть в особі там депутатів чи виконавчої влади, вони фактично втратили важелі управління. Тобто вони, ну, формально вони їх мають, але фактично... Ну, але це не єдиний ресурс, який є, ну, на території, чи в громаді, не знаю, правильно сказати. Не тільки ж гроші. Не перевели на бюджет, ну, на казначейське обслуговування. Ну, але ви як економісти прекрасно знаєте, що гроші певною мірою відповідають твердження, що це міра всіх речей. Тобто, щоб це не було, воно має грошовий вимір. Чи це буде майно, чи це буде земля, чи це буде будь-який інший ресурс громади, навіть людські. Ну, але крім грошей є ж земельні, матеріальні ресурси, людські інтереси. Цим теж можна управляти, а потім вийде таким чином на гроші. Якщо вже таки треба мірилом цим скористатися. Ми балакаємо, бо не знаю, ви ще не дали сигнали, не знаю, що ми робимо. Ми працюємо як в українському театрі. Брехло і підбрехло.
Давні греки говорили, що людина міра всіх речей, а тут зараз гроші. Ну ви знаєте, та, це старий анекдот, популярний в Чернівцях. Да? Мойсей сказав, що все від Бога, ну і так далі. До Фройда. Просто я так розумію. Я розумію вашу іронію, я хочу вам сказати, якщо ми говоримо. И вот в 2011 году в первом чтении был принят закон о местных референдумах. В первом чтении. Затем, когда власть уже ну, поменялась, говорится, никому он не нужен. Ни оппозиции, и не нужно и руководящей власти. Потому что это дает возможность механизма людям каким-то образом влиять на власть. Таким людям. Любым. Это не, значит, я понимаю так, что давайте я сразу докончу, что закончу мысль, что между оппозицией и сейчас этими людьми это две стороны, которые борются за доступ к народному ресурсу, то, что принадлежит украинскому народу. То есть за доступ борются. И мне все равно абсолютно, каких они убеждений, они будут делать то, что они всегда делали. Единственное, как правильно сказал Олег Михайлович, механизм это механизм, когда проводятся референдумы, и народ имеет право принять участие, как это проводится в Швейцарии. Пример простой. Недавно простой менеджер выступил по телевидению и сказал, менеджеры разоряют компании, и за это еще получают выходное пособие порядка нескольких миллионов. Я предлагаю ограничить вознаграждение менеджерам, если он плохо работает. Мы хотим здесь в нормальных условиях жить. Так как во Львове, кстати, приняли это решение о газе сланцевом. Они хотят просто жить в нормальных условиях. Им не нужен этот газ. Ну, приняло он, пока что. Ну, пока, ну, примут. Да. Да, значит, вот этот вопрос это теперь. Вот в 2012 году был принят закон уже и во всех чтениях и утвержден президентом о всеукраинском референдуме. Там слова нету о местном референдуме. Нету там слова. Причем он принят таким образом, что фактически все ваши начинания о всеукраинском референдуме, они снова будут фильтроваться через Верховную Раду, через президента. Вы не будете принимать, будете принимать участие только когда вам разрешат голосовать. То есть хоть это что-то. А по местному нет. Поэтому вопрос о референдуме, то, о чем украинский выбор всегда говорит, что народ должен иметь право контролировать власть, отзывать депутатов. Это можно проводить только через референдум. Оппозиційних партій, і які прямо причетні до місцевого самоврядування, пан Олексій Каспрук, голова фракції «Фронт змін» у Чернівецькій міській раді, пан Олексій Коломієць, представник «Удару», який донедавна був членом «Вання», і наскільки він відрізняється від слова «колапс» чи «гаплик». Ну, власне кажучи, моя позиція, позиція нашої політичної сили, вона абсолютно не змінилася за останні два роки. Ми говоримо, що знищується і знищено місцеве самоврядування в Чернівецькій області і в місті Чернівцях. Ми на цьому продовжуємо наполягати, тим більше, що результати діяльності, скажімо так, цієї влади, яка не підконтрольна громаді, яка підконтрольна виконавчій владі, вони якби кожного дня показують, що все ж таки нема ким керувати. Керується виключно з будинку з левами, Чернівецька міська рада. Приймаються ті рішення, які необхідні уряду, ті рішення, які необхідні президенту, ті рішення, які необхідні губернатору. Мова йде, ніколи не йде про те, що міська рада приймає рішення, які цікаві громаді. Ну і найбільш таким яскравим прикладом це продовження вже розмови про референдум. Ви дійсно говорите такі речі, з якими ну, дуже важко спорити. Ну, хто ж буде заперечувати, що народ має контролювати владу? Ну, жодна свідома людина цього робити не буде. Але наш досвід показує, що ця влада, яка сьогодні існує, вона не зацікавлена ні в місцевих референдумах, ні в чому іншому, тому що це йде всупереч, буде йти всупереч її позиції. Що стосується провокаційного запитання щодо виборів, ми безперечно на Новодністровському безперечно дамо відповідь, але не зараз, не тут, ну, трошки іншому форматі. Ну, в мене коротко все. А ваша політична сила, я перепрошую, можна? Ну, так а ваша політична сила сприяє розвалу колапсу самоврядування чи стримує цей колапс? Як вона діє в цих умовах? Що ви себе бачите? Де ви там бачите?
складне запитання. Ми, я думаю, що ми стримуємо. Петро Дмитрович, ми давно знайомі, ви чудово знаєте все, що відбувається, і сказати, що наша політична сила сприяє розвалу. Тоді обґрунтуйте, це ж у нас круглий стіл, а не моя прес-конференція. Ну, от як ви бачите, які шляхи наші сприяли розвалу місцевого самоврядування в місті Чернівця? Ну, ви є одиницею того самоврядування, яке так сьогодні колапсує. Або ви є, якщо ви там є, то значить ви сприяєте тому, що розвалиться. Коли ви звідти виходите, кажете, ні, це робить інше, ми. Або ви зупиняєте це якимось чином, ну, своїми методами різними своїми, ну, якими. Я переконаний, що, ми стримуємо. Петро Дмитрович, тому що ви стримуєте, так? Да, розвал. Розвал колапсу. Ну, тому що якби комусь хотілося, щоб ми там склали мандати, вийшли, то тоді був би повний колапс. Тепер трошки колапс. Да, трошки колапс нас улаштовує, а повний колапс не влаштовує. А мені один розумний випадок казав, що давайте розвалимо. Розвалимо і побудуємо нове. А ви зараз будемо Дмитрович. Але можна поставити по-іншому, що така твоя позиція викликана тим, що ти не пройшов обласну раду, так? Хтось пройшов, тому тобі хочеться, щоб вона остаточно розвалилася та розвалилася. Але це будь-яку позицію можна довести до абсурду. Я її не заможу. Я знаю, якщо ми говоримо, що є колапс, ваша політична сила сьогодні у тому колапсі живе і працює, значить вона або допомагає, або зупиняє колапс. Якщо вона не зупиняє, бачите, що не зупиняється, то вона, значить, уходить в бік і каже: Петре, люди, ми з вами ми робили все, що могли, а тепер будемо робити інакше. Ми з вами говорили вже неодноразово о тих шляхах, про які ви там, які ви хотіли порадити, щоб ми склали мандат і все інше. Я вам чітко повів, що в сьогоднішніх умовах, якщо я як депутат-мажоритарщик покладу мандат, то це не буде означати, що міська рада припини своє існування. Це буде означати, що там будуть організовані дострочні вибори. Або не будуть. Чим це буде сприяти, я не знаю. А те, що я як депутат своєю позицією стримую розвал і хоч іноді заставляю владу, більшість міській раді, виконуючи обов'язки міського голови, прислухатися до людей, до громади, я вважаю, що я так роблю. Ви вважаєте інакше, будь ласка, тоді це ваше право. Тоді ви повинні зараз заперечити, що я нічого наша, не повинен. Ну, наш круглий стіл не називається колапсом. Колапс – це вже найвища точка зруйнування. Та ви повинні зараз заперечити. Ми ще є, ми ще там не дозволили, то ще не повний колапс. Тобто, якби Лесь Фортинянський сказав би, то ще не повний. То ще трохи є, а от ми стримаємо це. Буває. Ось ще чуть-чуть ми відпустимо, воно буде повне. Так відпустіть, нехай буде повне, або робіть, щоб не було повне. Якщо звичайно, звичайно, або відпускати один комір, то повного на два коміри. Я хочу тут швидше підтримати Олексія, тому що не треба забувати, що, ну, зокрема, фракція «Фронтзмін», вона перебуває в меншості. В міській раді. Так само, як і опозиція Верховна. Але є дуже важливий момент, як на мене, що навіть той факт, що деяка інформація з цього будинку напроти радощів виноситься, от, наприклад, ту інформацію, яку кілька разів видавав пан Лазаряк з удару, та про земельні ділянки, які виділені чиновникам, про квартири, які виділені там чиновникам, правоохоронцям. Вже сам факт цей виправдовує, як на мене, роботу в опозиції, тому що та вона не може, вона не має жодних фізичних можливостей, ну хіба що там влаштовувати шоу з блокуванням, як в Верховній Раді, але ну це все одно нічого не дає. Немає інших можливостей, крім інформаційних, насамперед, як для мене. Тому я хотів би запитати пана Коломійця, чи можна очікувати там ще якихось X-файлів, там Чернівці X з списками, да, списками. Добрий день. Ну, представляюсь екс-член виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Скажу зразу, що я не жалкую, що мене, так скажемо, вивели з цього виконавчого комітету, тому що моя позиція була, є і буде постійною. Якщо і коли я, будучи депутатом ще разом з Олегом 98-го,
2002 році. Позиція була тверда – відстоювати інтереси наших виборців, інтереси чинівців. Безумовно, що мої критичні зауваження, мої засказування на виконавчому комітеті не дуже подобалися нашим лідерам. От я з Олексієм повністю згідний з тим, що узурпація власті і диктатура від кабінетів з левами переходять в міську раду, і вони виконуються, значить, до сьогоднішнього дня, на жаль, при цій ситуації, яка існує в міській раді. Моє ставлення до тих моментів, які виносились на виконавчий комітет, вони не подобалися керівництву, не подобалося те, що я спершу був підготовив проєкт рішення про відзначення спортсменів, учасників Олімпійських ігор і Паралімпійських ігор. От. Не сподобалось те, що я критикував про виділення квартир, земельних участків і так далі. Тому на сьогодні ситуація склалася та, яка є. Але, як вже було сказано Олегом, що народний депутат Ванзуряк висказав точку зору всієї нашої партійної організації, яка відслідковує ті всі порушення, які сьогодні існують в міській раді, і буде невпевнено боротися з тими проявами порушень, які на сьогоднішній день існують. Тому це дуже коротко. Якщо... Та, будь ласка. От ви кажете, виділення квартири, це ви критикували, але квартира там виділилася з 2010 до 2012, ви були членом виконкому. Я не чув вас, ваших виступів і заяв про це. Чесно, ви можете заявляли десь, ну, тивнично чи десь там. Ви завжди були присутні на виконавчому комітеті, вас ні разу там не бачили. А я ніколи там не бачив. Працюється нормально. Абсолютно. Ви ж мали це розказати, якщо ви це дозволите. І коли виділяється квартира, припустимо, пану Бешлею на його бабушку, да, яку я безумовно про прізвище не знав, а сьогодні стало достовірно, це всі родичі тих чи інших чиновників, безумовно, ще на той час не міг знати цього, да, і на сьогоднішній день ми все прекрасно знаємо, бачимо, і безумовно, що ми будемо відстоювати ці позиції, щоб виділялися квартири черговикам, виділялися земельні участки тим, які потребують, малозахищеним спортсменам, інвалідам, авансам і так далі. Я би хотів все-таки попросити на правах модератора не переводити дискусії в особисте русло. Тому що мені насправді цікаво, я сподіваюся, тому що багато людей з різним своїм досвідом і з різними точками зору спробувати характеризувати ситуацію, так? Тобто чим вона, добре, це не колапс, нема питань, чим ця ситуація є. Тобто прямо пов'язане це виділення квартир, наприклад, чи землі з тим, що в Чернівцях нема мера, чи точно так само було 3 роки тому. Так? Тобто от такі речі, насправді цікаво, якщо ми тут зібралися в інтелектуальному середовищі, то цікаво проаналізувати ситуацію, а не повторити факти чи політичні заяви, які вже були прозвучали. Я просто вже надавав слово. Якщо дозволите, я підтримую вашу тезу, тому що буквально останні тільки що виступ, ми руйнування під впливом якоїсь системної кризи. Тобто, якщо ми говоримо про те, що це колапс, то нам потрібно розуміти першу причину, тобто від чого воно йде. Значить, якщо ми зараз говоримо про те, що сьогодні зараз такий поганий виконком, або там погані такі депутати, чи немає міського голови, і так далі, і так далі. Ви хочете сказати, що якщо зараз переобирають нових членів виконкому, обирають нових депутатів, обирають мера, одразу проблема місцевого самоврядування вирішується, немає колапсу, все розвивається. Так. Це неправда. Тому що ми повинні виходити з першої причини. Якщо ви називаєте словами, ви повинні їх підтверджувати. Ви кажете, що це колапс. Ми говоримо про те, що причиною є системна криза. Давайте виходити з того, що призводить до цього. Тобто ми говоримо про загальноукраїнські реалії, тому що не можна говорити про місцеве самоврядування, виключно опираючись на певний регіон чи на певне місце, тому що це буде, в принципі, неправильно.
Якщо ми говоримо про те, що є ряд причин, які призвели до цієї кризи. І це в першу чергу і розподілення бюджетів, тобто те, що місцева громада, територіальна громада, фактично не має можливості, від неї це відібрали, правильно про це було сказано в самому початку. Значить, я зараз говорю про першу причину, зараз ми в кінці круглого столу дійдемо до цього, так це чи не так. Тобто в цьому вся суть. Тобто, крім цього, значить, є ряд інших причин. От ми згадували казначейство. Хіба те, що казначейство зараз займається тим, чим воно не мало би займатися, воно тільки палки в колеса, грубо кажучи, вставляє, тому що із-за цього страждають, не профінансовуються ті важливі статті, які повинні фінансуватися. Робота зупиняється, це призводить до певної кризи. І міська рада жодного впливу не має, ні міська рада, ні міський голова. Безперечно, такі фактори, вони є впливовими, і вони, від них залежить те, чи буде працювати орган місцевого самоврядування, чи взагалі місцеве самоврядування побудується, якщо воно було. Пан Кирпушко казав на самому початку, чи його взагалі не було. Тобто, мені здається, що нам потрібно зараз перейти якраз на такі, на ці теми, щоб зрозуміти, чи справді місцеве самоврядування, воно залежить від якихось, значить, міських або регіональних, місцевих, значить, причин, притаманних виключно конкретному регіону, чи це взагалі питання глобальне і воно повинно розглядатися і вирішуватися на вищому рівні, тобто повинно проводитися цілковита пряма реформа місцевого самоврядування. Зараз обговорюється декілька проєктів і, можливо, варто так само зачепити зараз і ці теми. Я тільки нагадаю, про що я сказав з самого початку, так? Тобто є елемент відсутній всій Україні в зв'язку з скасуванням старого закону про всеукраїнський місцевий референдум і прийняттям закону про всеукраїнський. Місцевих референдумів закони можливості їх провести не існують. Тобто цей елемент відсутній у всій Україні. А далі ми рухаємося, які елементи ще відсутні в Чернівцях. Зрозуміло, що говорити про збори громади на рівні там, такої громади, як Чернівці, це безглуздо, тому тут сам факт. Сам розмір міста не дає цієї можливості, а далі понад два роки відсутній такий елемент місцевого самоврядування, як міський голова. Тому, тобто, і нагадаю, що жоден обласний центр України не був би збавлений міського голови. Тобто таким, ну, рішенням депутатів, принаймні. Тобто кілька людей померло, на жаль, хтось став народним депутатом, але шляхом голосування депутатів міської ради тільки в Чернівцях, так? Тобто це унікальна ситуація. Більше того, в Чернівцях, в Чернівецькій області є два міста обласного підпорядкування. В обох цих місцях шляхом голосування депутатської більшості підконтрольної партії регіонів міські голови були зняті. В Чернівцях це відбулося з особливим цинізмом, тому що міського голову зняли за нібито порушення рішення суду, яке два роки після цього не виконувалося. І ніхто його виконувати не збирається, тому що в нього була інструментальна роль цього рішення виконати формально умови закону про місцеве самоврядування. От такі. Тобто треба ну, завжди десь обидві сторони висвітлювати. Тому з усім тим, що ви сказали, я повністю згоден, але прошу якби мати на увазі те, що я сказав. Прошу, я би Петро просив слово. Ну, тут переді мною виступали два лідери, представники партій, які впливають зараз на місцеве самоврядування, і зробили таку важку помилку, яка зараз може повести нас в зовсім інший бік. Вони говорять, що міська рада керується з обласної, ну я маю на увазі, ви мали на увазі, напевне, з обласної адміністрації, та, а не з обласної ради. Та. І знаючи ту інформацію, яка вже гуляє у нас 3-4 дні, що в Смотрящому області є представник самоврядування, член виконкому Чернівецької міської ради Василь Проданик, про що сказав ваш народний депутат Геннадій Москаль. Так, він навпаки вже дає вказівки обласній адміністрації, обласній раді, як вже працювати. То ви робите свідому помилку зараз, чи ви не розумієте, що в області зараз стає? А? Чекаю, чи газет не читає, може? Та може, ні. Ви робите свідому помилку, ви ж не розумієте, що саме цим зараз, ну як представник місцевого самоврядування, якоїсь одної вже ланки цього місцевого самоврядування, він вже керує цим всією областю, не тільки обласним. Торжество місцевого самоврядування. Так, а тепер ми переходимо в те, що немає ніякого колапсу. Виходить, навпаки, підняття. Я скажу, пане Петре, що Продан ще не показував посвідчення посмотрящого.
Тому не можна сказати з певністю, що він смотрить чи ці речі. Ну, генерал Москва дещо має більшість, ніж ми з вами. І будучи генералом, заступником голови спілки СБУ і народним депутатом, він дещо, напевно, знає більше, ніж... До нього треба звернення, так? Ні, він вже сказав. Він вже про це заявив. Оскільки він ніде не знає, то він сказав так. Тобто, хто хоче, то прямо до Продана, а кого Продан не бере, то йдіть до мене, я передам. Це якщо посміятися над цим. Ну, посміятися не сміятися, але виходить, що в нас все-таки десь, ну, сам... Якісь принципи хотіли витримати. Пане, ну, принаймні це, так, це, юридично. Це на рівні, так скажемо, ОБС. ОБС, народний депутат. Це ОБС, ОБС, генерал. Про що говорить? Народний депутат, генерал, член фракції «Батьківщина». Пане Олексію, можна до вас уточнити? Ви кажете, що ви зараз не член міськвиконкому. Да, ви були від нашої України, ви туди зайшли за квотою тих, котрі перемогли Федорука. Ви розумієте? Так? Да. А ні, дозвольте, я продовжу запитання. Да. Ви пішли з членів міськвиконкому добровільно, за власною заявою, чи вас звільнили з якоюсь мотивацією? Оце колапс, так. Да. От розкажіть, як з вами особисто? Може, вас треба захищати зараз? Діло в тім, що є... 5 причин, коли можна члена виконавчого комітету звільнити, да? Ні на один, ні до одної категорії тих причин мене не можна віднести, тому що я сумлінно постійно відвідував всі засідання абсолютно виконавчого комітету. Я виконував всі доручення, рішення і так далі, які були. Ви говорите про квоту. Ну, це квота, так скажемо, кулуарна, да? Тому що є закон, де члени виконавчого комітету по пропозиції міського голови вибирають. Да? І коли мене вибирали члени виконавчого комітету, то в мене була одна єдина співбесіда з Миколою Трюховичем Федруком, коли він мене визвав і мені запропонував стати членом виконавчого комітету. Ці всі кулуарні розмови, які йдуть до сьогоднішній день, ну, на рівні міської влади. Це є незаконне, як незаконне рішення, так і незаконна квота. Так все-таки скажіть, я не писав, а мене... Я не писав, безумовно. А як далі відбувалося? Яка процедура? Процедури ніякої не було. І навіть в рішенні сесії, яке було, просто вивести члена комітету. Без мотивації. Без мотивації, так, абсолютно. І ввести племянницю Чинуша. Да. За другу частину не проголосували. Так, да, за другу частину. І за першу частину двічі голосували. Хоча в четвер я мав повну підтримку із партії регіонів, коли мені дзвонили, каже: Олексію, питань нема, ми тебе підтримуємо повністю. 15 десь, хвилин 10-ї я підходжу до міської ради, мені говорить: вибач, за ніч нас нагнули. І перша попитка все одно не проголосували, бо було 27 голосів, і тільки 15-хвилинний перерив на коліно, і після цього винесли. Думали, що Федорука зніме, та ваш ні. Для мене це безболісно абсолютно. Я єдине боявся, от я йшов додому, боявся єдине, що мені скаже внук. А він сказав, що все, діда любить. Для мене це саме головне було. Зрозумів, що в нього. Якщо з вашого дозволу, то у нас парадоксальна ситуація. Ми говоримо про якийсь колапс. Я вважаю, що у нас місця в самоврядуванні, як і цих 2 роки, ні попередніх 10 років, попередніх не було як такого. Тобто, ще при Федоруку не роздавалися ті ж самі квартири, землі і тому подібне. Нехай мені докажуть зворотні. Скільки говорили неодноразово, писалося пану Петра газеті про це, тобто, відповідно, звинувачення йшло, тобто, за ці 10 років. Скільки я, наприклад, як представник громадської організації, не звертався. Я зараз за цю владу не говорю, тому що я за нього не голосував, і я від неї не вимагаю. І, тобто, я можу зараз сміло сказати, що опозиція, там, не знаю, яким чином, але рекомендувала Федорука, щоб він був депутатом, народ його там обрав тих 50 тисяч зі 176 тисяч відповідності. Я як прихильник опозиції, тобто я не делегував опозиції
одній з політичних сил, щоб вони делегували по першу підрухах. Це перший факт. Другий фактор те, що якщо опозиція так говорить про колапс, а я чому так відповідно звертаюся до опозиції, бо я, як простий громадянин, я її підтримував на виборах, і я вимагаю від них звіт, або щоб вони виконували те, що обіцяли. Я не вимагаю ні до Михайла Міщина, я не вимагаю ні до партії регіонів, бо я за них не голосував і не голосую принципово. Тобто тому у мене до них претензій немає, тому що вони є такі, як є. Тоді нехай їхні виборці вимагають від них. Я йду за цією логікою, тому відповідності, як говорячи про це. В 2010 році ви за яку політичну? Голосував? Так. В міську мені? Раду. В міську раду. Я в 2010-му якраз 9-му був виписаний звідси, тому що я, як молодий науковець, як інші, скажімо, чинники, не міг. І не мав можливості отримати житло. Виборці, які проголосували тобі за батьківщину в міську раду, я перед цим голосував за батьківщину. Вони не знають, що робити, тому що всі їхні депутати тепер підтримують партію регіонів. Давайте, гаразд, я скажу, хто важливіший для міста Чернівці? Є міські депутати чи є міський голова? Завжди відповідаючи на це питання, в місті Чернівці, як на мене нормальна постановка питання, важливіша громада. Громада, ні, я вертаю. Бо громада Чернівця є 176 тисяч чоловік, які мають право обирати. Скільки цих людей проголосувало за мера, або кількість людей, саме найбільше покажіть. Ні, не говоріть про відсотки, говоріть про 50 тисяч. Давайте не будемо путати відсотки, а давайте будемо говорити про кількість людей зі 170 тисяч людей, які тут проживають. Нас немає, нас, скажімо, президента США обирає вибори. Інша політична система, інша політична участь. Чому? Це політична, про політичну активність. Це неправильно, абсолютно різні виборчі системи. Різні політичні системи. Колеги, я вибору. Я зараз говорю про активність виборів. По-перше, в Сполучених Штатах інша виборча система, і виборчі відповідно відбуваються за різними виборчими силами. Я зараз говорю як людина, яка відповідно не отримала від тих політичних сил, за які я голосував опозиційні, а у зв'язку з тим, з іншими різними чинниками, я був виписаний з міста Чернівці. Скажімо, я не мав права тут голосувати, голосував просто в іншій області, змушений був голосувати, чи був звідси виписаний. Але я як людина, яка підтримувала і підтримувала опозиційні сили, в відповідності я маю право від них вимагати ту чи іншу дію. Коли я бачу, вони говорять, що так чи інше, щось інше, коли я бачу колапс місцевого самоврядування, коли в Чернівцях цього року не вивозиться сніг, я не побачив жодного опозиційного депутата, ні обласної, ні міської, ні іншої, які би взяли лопати і відкидали, я вже не говорю, біля мого будинку сніг. Це не дєтство. Наводжу вам приклад. Сполучені Штати, 30-ті роки, коли в певних Штатах чи в Чикаго відбулися, скажімо так, проблеми з місцевою владою, коли мафія тероризувала. Це тобто такий заворот до Білогорка, так? Ні, я треба особисто приймати участь. Місцеві громади, місцеві люди, які проживають, вони об'єдналися на місці, на місцевому рівні, в мікрорайоні, на вулиці і навели порядок. Ви плутаєте Чикаго, Сан-Франциско, це його просто довідку. Ні, це було не тільки Сан-Франциско. Це було не тільки Сан-Франциско, що говорить. Це було в Штатах по багатьох. Чикаго, там все було по-іншому. Там влада і мафія були. Там влада і мафія були єдині. Одним з елементів, щоб цю мафію і владу якось поставити, якраз були місцеві, скажімо, коли місцеві органи, люди об'єднувалися і створювали свої альтернативні. Коли ми говоримо, що в місті Чернівцях немає, скажімо, будь ласка, міського голови, а я питаю, а ви питали громадян міста Чернівці, чи їм потрібен міський голова? До речі, я з вами повністю. Ми проводили опитування людей, 170 тисяч, ми проводили 10 тисяч. Своєрідне опитування в певному сегменті чернівецьких виборців провели, от я зараз після цього надам Михайлові Шмаргану слово, провела онлайн-ініціатива «Чернівцям потрібен мер». 20 лютого вони оголосили про те, що є така онлайн-ініціатива, давайте приєднуватися. Вона доступна поки що для абонентів, для користувачів соціальної мережі Facebook. Але це не так мало, в Чернівцях це більше 20 тисяч людей. 27 тисяч, якщо буде. Ну це з околиця, бо там важко сказати. Одним словом, більше 20 тисяч. За два місяці до цієї онлайн-ініціативи приєдналося 193 чоловіка. Ну, принаймні, зранку так було, я прочитав. Михайло, тобто це загальна така...
Хочете, щоб я держав? Ні, я це навів як приклад. Я не прошу вас відповідати за ви представляєте громадський сектор. Дуже тяжко сказати, що я представляю. На рахунок, ну, цієї, на рахунок цієї ініціативи. Якщо говорити про ЧПМ, то це перша свого роду ініціатива, і фактично те, що вони зробили, вже по суті є успіхом. Чому? Тому що тут не питання масовості, питання хто саме. Розумієте, і всі основні лідери громадської думки в інтернеті, ми скажемо, за цей сегмент, вони долучилися. То, що їх там 170, це, ну, вибачте, такий у нас інтернет, така у нас область. Я просто хотів трошки в іншу русло перейти. Бо я написав, ви знаєте, що я. Ви не готуєтесь, я просто прочитаю. Я просто ще був в піонерах, я завжди. Дякую за увагу. Попри заявлений всеми круглого столу песимізм, важливо бачити місцевому самоврядуванні той скритий потенціал, який здатний перезапустити великий державний українській проект. Як мінімум, маємо підняти питання проблем самоврядування ширше за той штучний диск, який нам нав'язують політики, і тут, в принципі, це про нас. Кожна правляча еліта, зустрічаючись фейс-ту-фейс з реальними проблемами місцевого самоврядування, героїчно закривала очі. І існуючий правлячий клас відмовився вирішувати проблеми самоврядування, вважаючи, що його, ну, що він є придатком адміністративної вертикалі. Тому, думаю, правильним напрямком дискусії це експертне, скажімо, обговорення, формування нового дискурсу стосовно проблем місцевого самоврядування. І якщо є представники опозиції, треба їм прямо вказувати на ті проблеми, які вже є на плаву. Ну, тому що на існуючих людей нема що надіятися. Я коротко озвучу деякі очевидні проблеми місцевого самоврядування, які знаходяться в тіні політичних питань, які ми обговорюємо. Якщо відштовхуватися від заявленої теми дискусії, то спостерігаючи, ну, треба вірно замітити, що цей колапс, він умовний по своїй суті. Треба говорити не про його наслідки, про які говорять політики, а про його першопричини, про що говорив Сергій. Основна причина цього такого стану – це моральна застарілість і неефективність державних адміністрацій. Фактично майном громади розпоряджаються люди, які не мають мандату. У такій ситуації реальна влада належить декільком людям, які не є обраними, а є назначеними. Така система несе собі конфлікт інтересів між громадою та адміністративною вертикалією. Також існуюча адміністративна система нечутлива до впливу громадянського суспільства, активних громадян та їх волі громади загалом. Ця система чутлива до адміністративних впливів, які зачасту бувають неадекватними та відповідають місцевій стратегії. У такій ситуації адміністративна вертикаль змушена вимагати через подібне місцеве самоврядування, оскільки чим ефективніше буде місцеве самоврядування, тим менше необхідність в такому чи сильному адміністративно-бюрократичному апараті. Тому головним противником реформи адміністративної системи є ця адміністративна бюрократія, що зберегалася з радянських часів. І вона є, в принципі, системним тормозом для розвитку держави. Системним вирішенням цієї проблеми є кардинальне реформування, що має торкнутися до змінення аж до повної ліквідації системи державних адміністрацій, перенесення більшості повноважень на виконавчі комітети при місцевих радах. Також варто говорити про виборність керівників районів та областей. І, звичайно, будете читати зараз, після нього. Так само можна читати, уже. Розподіляється на користь громади. Багато. Я буквально... Багато. Ну давайте послухаємо. Я чесно скажу. Тобто, коли я бачу такі виступи, ну, це без особового просто. Тобто, я розумію, чому люди скептично ставляться до, так,
так званого третього сектора. Хоча формально я так само тут представляю громадську організацію. Я дуже уважно тебе чув. Я ще просто ще не бачив те, що... Я сам знаю, що ти казала, я саме знову... Бо я це чув того року від Медведчука. Це я вчора написав. Я знаю. Я читав дуже мою статтю, про яку... За яку позбавився посади Спакевичу. Михайло, завершу, я не хочу тебе пере... Це не було. Якщо говорити про колапс місцевих рад, то я його бачив в Стоженці. Коли було два дні, коли за мером... В общем, ситуація була в тому, що опозиція вирішив рознести виконавчий комітет перед виборами, щоб показати, які вони красавці. А потім влада в той же час не давала грошей на вирішення тих питань, які вже було домовлено. І вийшло так, що мер єдина нормальна фігура, яка могла працювати, яка знаходила компроміс. Це Калічук? Плюнув на все і сказав, ребята, він поїхав там в монастир на пару днів, і ці 3-4 дні був у місті Колапс. І фактично, коли він приїхав додому, назад, за ним бігали, десятки бабушек, які просили на кого ти нас лишаєш, і такі інші. І він фактично змушений був повернутися не через те, що він дуже хотів, а фактично через те, що його на руках, вибачте, просили. І далі, це було питання не політичне, тому що він не балотувався, і він не був членом, скажімо, цієї двіжухи, коли там казали, що є кандидат від влади, є кандидат від опозиції. Він просто попав у ці журнали. І факт того, що колапс настає тоді, коли люди, які реально вирішують питання на місцях, відмовляються працювати, коли їм все надоїдає. Коли ці будуть деребанити, там ставити своїх смотрящих і таке інше, а інші будуть бити себе в груди, ми там краєгольний камінь, який не дає цьому колапсу, то скажімо, да, ми йдемо до колапсу, коли така ситуація буде статична. А чим більше людей будуть відходити, нормальних, які працюють середнього такого рівня, які дійсно вирішують проблеми ЖКХ, повсякденні, які є очевидні. Ну я зрозумів, слово «міст» не говорити. Чому? Ну, жартую. Тобто слово? Так, давайте. Міст – це оце є колапс. Так. І давайте готуватися. І я хотів просто... Я розумію, що просто там... Якщо чесно, це не Медведчук написав, це я вчора написав. Петро в будь-кому може вселити сумнів. Тож приходиться самого себе вже уговорювати, да? Фактично я до чого веду. До того, щоб вирішувати, треба, перше, системне стратегування. По-друге, на місцевому рівні визначити основні пріоритетні проблеми, їх вирішувати на місцях спільно з громадою. Друге, потрібно міст, великий міст для кожного населеного пункту. В залежності для кожної громади треба великий міст. От село, там ми збираємо яблуки, ми там яблучне село. Для кожного населеного пункту можна такі, ну, для громади, на увазі, можна це зробити. І третє, це, звичайно, потрібно узгодувати повернення більше коштів на місця. Це якщо залишати якісь. Дякую, вибачте. Михайло, я попрошу, зроблю одну невелику ремарку. Тобто, як людина, яка брала участь в тренінгах з підтримки громадянського суспільства, починаючи з 90-х років, мені ці всі формули, які ти тільки що озвучив, дуже прикольно чути, тому що, ну, бо мені вони вже за 20 років набридли. Ці всі консультанти приїжджають, як секти Муна, просто їхній вік теж міняється. Це просто ремарка. Друге, я, оскільки тут багато вже прозвучало, то як тільки почали багато разів вимовляти слово Медведчук, зразу ж машина Михайла Павлєва, координатора проєкту руху «Громадянський вибір», по другому колу, окей? Доїхала до центральної площі, там з пригодами якимись і так далі, ну але від наших доріг можна багато чого чекати. Тому я зараз з вашого дозволу надам Михайлу слово. Він постарається не повторити те, що вже було сказано, але якщо повторятиме, то чесне я його буду слово, так само зупиняти, як і інші. Да. Добрий день, друзі. Сеанс столовлечения, наверное, удался, и я явился таки, получается, наконец-то, за этот круглый стол. Именно вот как бы
я уверен 100%, что получится говорить не о том, что здесь уже говорилось. Я хотел говорить тоже о проблемах местного самоуправления в Черновцах и области. Но я хочу поговорить с вами, друзья, о дорогах. Вот честно, мне настолько наболело на сегодняшний день. И так как этот вопрос, безусловно, лежит в плоскости местного самоуправления, не только национального, но и местного самоуправления, я вам скажу так. То, что я наблюдал, я, поверьте, я всю сознательную свою жизнь колешу по Украине, за рулем в том числе. Я никогда не видел такого состояния инфраструктуры, которое я наблюдал сегодня. Честно вам говорю, я, честно говоря, действительно в шоке в полном. Иначе как катастрофа инфраструктурная, это назвать нельзя. В принципе, это действительно инфраструктурная катастрофа. Иначе как коммунальная катастрофа, это назвать нельзя. У этой страны, у которой такие дороги, будущего в принципе быть не может. И у власти, у которой такие дороги, будущего быть не может и не должно быть никакого будущего. Вот. Честно вам скажу, вот когда начинаешь понимать через вот эту плоскость, все вопросы, они сводятся до одной точки. Встань, плоскость. А, плоскость и точку. С плоскостью у меня тоже все тяжело за эти 8 часов в дороге. Вот. Становится ясно совершенно. Вот буквально, когда населенный пункт, ясно, что эта дорога в ведении именно бюджета этого населенного пункта лежит. И когда идет... Да. Я тебе которого... 500 метров, когда идет дороги нормальной, а потом 15 метров вот реально траншеи идут. Но я со всей очевидностью понимаю, что этот вопрос мог бы быть решен местной властью, но он не решается. Поверьте мне, это зачастую и местная власть, и муниципальная. Нет. Послушайте, есть дороги разного подчинения, действительно. Поверьте, это действительно именно так. И в городах тоже проводы, они тоже городского подчинения. Я не говорю про трассу межрегиональную какую-то. Я говорю о городских дорогах даже. Вопросы, которые могут решаться, не решаются. Они решаются не только потому, что нет компетенции или полномочий. Не решаются потому, что нет бюджетов, нет ресурсов банально. Вот. Друзья, ребят, я вас прошу, да. Наверное, получается таким образом, что ситуация сейчас уже, ситуация Черновцов, она вообще не оригинальна. Кругом происходит через колено такое преломление, да, местного самоуправления, выборных персоналей. Это уже система становится, эта система совершенно, наверное, не то, чего заслуживает эта страна и люди, живущие в этой стране. Ну, для прикладу, кто знает, зараз збирається знімати мера Черкас. Тобто, я не знаю, це тому, що місто теж на ЧЕП починається. Ні, це тому, що... Я скажу більше. Собираються знімати мера Житомира точно так зараз. Це все зріє внутрі в Житомирі. Тобто, інтересніша ситуація розвивається вокруг мерства в Николаєві. Тобто, местное самоуправление у нас, которое и так загнано под лавку, его еще не то, что загоняют под лавку, его там и веником охаживают под этой лавкой. Вот. Я, наверное, человек, который прослушал большую часть того, что уже было сейчас здесь сказано, буду закругляться в этом вопросе, потому что я лучше послушаю дальше ваше выступление, потому что с корабля на бал получается. Про референдум уже все сказали. Хорошо. Значит, нормально отработали, да? Вот. Получается действительно так, что вот вопрос, который, с которым я воочию сегодня столкнулся, для меня совершенно... Я никогда действительно такого не видел. И то, что сейчас происходит со страной, это действительно настоящая катастрофа и коллапс. И не только местного самоуправления. Ну вот, наверное, вот давайте, пожалуйста, как бы продолжим. Давайте я... Да. Просто так, ну, нас на слух так зеленится, вот только что пан Павлю, да, я так понимаю, эта страна вот, в третьей особе, только что пан Кузнецов, вы тут будете жить и так далее. Вы обещаете? Ну, ребят, это... Вы живете, а мы спидем... Так, я... Чи не до Росії? Так, будемо вважати, абсолютно точно, вважати що це нет. Питання риторичним. Да. Буде, Макс, я тобі поняв, а зараз пан Мегалюк просив слово. Я не стільки слова, стільки хотів сказати, що я так розумію, що ми сьогодні говоримо не тільки про колапс місцевого самоврядування у Чернівцях. І організатором подібних акцій, чи круглих столів, чи зрештою всього українського вибору, мала би бути насторожена увага і до сільських рад. Ця пошесть пішла масово. Там сільські голова, депутати зібралися, зняли, там зняли, там зняли. Я думаю, ви пам'ятаєте мою епопею, коли я захищав голову сільської ради
у Кам'янці з великим трудом. Голова адміністрації сказав, і подібних речей мало. Ця сверблячка зняти сільського голову пішла і торжествують голови адміністрації. Звичайно, там, де лідерують регіонали, не зупиняються. І хотілося б, щоб ми не лишили про самоврядування у Новодністровську і у Чернівцях. Тому що маса інших питань. Летять голови сільських голів, а це... Ми так і тему називали, далі или відділі. Це просто як через призму учасників місцевого круглого стола. У мене маса прикладів, коли за ніщо голова сільської ради, просто депутати зібрались, проголосували, хоча закон про самоврядування таких прав депутатам без причин, без двох найважливіших причин, не дає. А тим не менше, голосили, і будьте здорові, адміністрація підтримує. І суди, найголовніші суди, на яких я був багато разів, тихенько зараз вибачається, ой, вибачте, ми там десь помилялися, коли ми відстояли людину, щоб поставили. Тобто, до чого я веду, що ширше брати, не лише Дніводністровськ і Чернівці, а вся область заразилася цією бацилою. Регіональні. Не тільки область, страна. Страна є. Коли представник місцевого самоврядування, ви бачаєте, що я не говорю на румунській мові, я маю цілком право говорити. Ну говоріть тільки про. Та як ми знаємо російську говорять, я міг би... Ну говоріть. Говоріть румунською. Говоріть румунською. На румунську. Як, говоріть. Хто, будь ласка, щоб розуміли, що не говорити. Так. Будь ласка, хто важливіший для міста, знову ж я вертаючись, є міський голова, якого не можна зняти, який може робити що завгодно за ці 4 роки, як робить, наприклад, президент, якого не можуть зняти, да? Ні депутати, ніхто, нічого. Чи є депутати, які в міській раді сидять, хто для громадян міста Чернівців є важливіше? Я дозволю собі відповісти, все-таки, як модератор, буду трохи зловживати цими правами. Я вже відповідав, вже ставили частково це питання в іншій формі. Як на мене, найважливіша громада. Я закінчу відповідь. Найважливіша громада, тому що якщо громада дозволяє депутатам зняти мера, або мерові не зважати на волю депутатів, там, наприклад, вето без причини накладати, то і громада 3 тижні тому тут прямо в цьому приміщенні проходив марафон в зв'язку з тим, що 2 роки немає в Чернівцях мера. І я говорив з колишніми міськими головами, з міським головою Федоруком, з Павлюком, з головою міської ради Бойком. Запитання я їм кілька разів ставив, чому, добре, ви говорите, що права людей порушені, в них немає міського голови. Я згоден, чому люди не протестують. От 2 роки минуло, чому люди не протестують. Дуже багато було риторики, але відповідь, яка більш-менш була близька до правди, з моєї суб'єктивної точки зору, тому що люди не довіряють як владі, так і опозиції. І коли, якщо громада якимось явним чином, так будь-яким блокуванням міської ради, на сесію міської ради приходить 10 тисяч чернівчан, і на цьому все закінчується. Тобто, поки приходить 10 людей з плакатиками, надрукованими на принтерах, то це не воля громади. Я до цієї самої думки, але знову ж вертаюся, якщо мерових можна нагинати депутатів, то це закон. А якщо депутати мера нагинають... Я не знаю, хто це сказав, за цим столом такої думки не було. Але я згідний, якщо чернівчани не виходять і не говорять, що їм потрібен мер, зі 170 тисяч, то вийшло 10%, так як ви кажете, 10 тисяч, тоді ви говорили, що чернівцям дійсно потрібен мер. Якщо чернівчани не вийшли, значить їм не потрібен мер. Значить, всім так добре. Ну, тоді ви можете говорити про якийсь колапс. Та чому ми тут зібралися? Хороше, так. Ми хочемо бути розумніше за громаду. Я з ним і з вами, що а це хто там відкриває рот? А може бути, ти вовсе не народ? Так. Громада – це щось таке абстрактне. Давайте я... Так, Михайло, репліку, і тоді Максим Михайло. Знаєте, в чому фішка ще одна? Тому що ми випускаємо. Про те, що люди не знають... І там така яма, Михайло, яка саме найбільша чернівецька яма. Що ви хочете, щоб ці люди, які не знають, що повинні робити? Я згоден. Ви можете написати заявку, отримати грант на просвітню програму, щоб чернівчани дізналися про різницю повноважень мера і міськвиконкому.
Ну, я розумію, тобто це такі риторичні ігри. Я повністю, насправді, я повністю з цим згоден. Але це вкладається в ту відповідь, яку я вже сказав. Якщо громада не хоче цього знати, то це її проблеми, насамперед. Не тих, хто не навчив. Відкритий доступ до інформації. Це не радянські часи, де ми там, я пам'ятаю, кінець 80-х, коли ми якісь постанови Кабміну лівими абсолютно шляхами діставали секреток. Все відкрито, нема проблем. Навіть ми там одиниці актів закриті. Більшість речей це взагалі законодавство, ну і найпростіші документи, які є в відкритому доступі. Якщо люди цього не хочуть знати, не хочуть саме знати, не можуть, а не хочуть, то це так само проблема насамперед громади уже. Тобто, якби це було закрито, ну я згоден, наприклад, отримати список квартир, які розподілив виконком. Неможливо, да? От Ванзуряк може, я як людина, як звичайний виборець, не можу отримати. А права, ознайомитися з правами міського голови, міськвиконкому, міської ради, ну будь-хто заходить в інтернет і дізнається. Ну але чому, поясніть, чому, вибачте, за Карлічука вийшли люди? Мова, Сторожнець. Я розумію, що тут не співставлення. Я можу дати відповідь, але вона вам не сподобається, тому я її давати не буду. Вот. Я просто можу розуміти. Ну тому що кожен чиновник створює собі клієнтелу. Кожен чиновник створює собі клієнтелу. І клієнтела Карлійчука виявилася більш підкормленою і активною, ніж клієнтела інших людей в міській раді. Добре, давайте на цьому завершимо дискусію стосовно Карлійчука. Максиме, будь ласка. От Олег Донечев правильно тесніше формулювати. Але так неодмінно стало. Тобто Бішкек оце була ідемо в тому напрямку. Але ми дійдемо до нього, коли будуть легальні причини. Тобто президентські вибори, чи щось таке, да? Ну, таке серпластик. А щодо міста, то тут так виходить, що от сьогодні дуже правильно слушна думка прозвучала, що да, є, скажімо, напівкрив, тобто фактично місто там керує консорціум за півкривзальних вибуховок. Правильно? Вони несуть. Ну, принаймні нелегальне. Принаймні нелегальне. Да, вони відповідь несуть власне розповідання за прийняття рішень. Вони є так само і господарські, і фінансово промислові угруповані, і політичні, і так далі. Тобто до них можна напряму звертатися із вирішенням цих питань. Або принаймні журналісти та інші громадські активісти мають постійно повторювати, що для них це скінчиться дуже погано. Погано. Для журналістів. Ні. Коли вони почали повторювати. Але тихти ніхто не спіє. Кіпр, британські українські острови дуже зараз добре показують, що ніякої вже не мати. В Росії так само немає. Їм доведеться нам їм з нами так само жити. Тобто і або вони щось будуть робити, або будуть знищені так у тих країнах, які пережили революцію. Ну вони бачиш, вони шанувальники, я жартую завжди, що ці люди шанувальники Лесі Українки, вони дотримуються принципу. Можна, я просто хочу надати слово Остапу Дроздову. Наш просто люди піднімали руки раніше. Та зараз. Остап уже дуже давно просить, тому я все-таки він на правах гостя зі Львова коротко проставлю. Він автор і ведучий програми прямим текстом на телеканалі ЗІК. Він буде окремо гостем сьогодні Чернівецького професійного медіаклубу, але ну, він принаймні може провести, ну, послухавши те, що в нас відбувається, і певною мірою підготувавшись по нашій темі, провести паралелі з місцевим самоврядуванням у Львівській області і в Галичині загалом. Я дуже коротко, я сюди їхав зі Львова, слава Богу, поїздом, не машиною, але все одно це, повірте, також безсонна ніч, тому просто пошкодуйте мене, що я сюди приїхав, і трошки послухайте, бо також маю що сказати з цього приводу. У нас на Галичині кажуть, що така буває, так говорить жартом, що не треба просто грати вар'ята і прикидатися. Ми говоримо про місцеве самоврядування, якого насправді немає. І я хочу просто це, ну, напевно, треба з цього, цим і закінчити сьогоднішню розмову, просто ми говоримо про те, що не існує. Знаєте, це така, для мене це бутафорія. А якщо ми говоримо, ну, ми якби живемо якби в час постмодерну, та? Даруйте, що я там зараз буду якісь, як то кажуть, може понти ганяти, як може це видатися, але дійсно в постмодерні там є той класик Жан Бодріар, він вжив термін, який дуже добре підходить, називається симулякр.
Це є та дійсність, яка ретельно приховує той факт, що її не існує. Це в нас повний постмодерн. У нас місцеве самоврядування ретельно приховує той факт, що його немає. Тобто це зараз використовується як бутафорія для того, щоб нашу державу називати демократичною, цивілізованою, європейською. А насправді просто цього всього немає, і ми це маємо визнати. Знаєте, для мене, я також вживаю слово «ця країна». Я зразу хочу попросити вибачення в тих, кого це ображає. Я поясню, чому. Не тому, що я якось не асоціюю себе з цією країною, а тому, що я швидше до неї ставлюся, ну, так, якось відсторонено, більше як аналітик, як експерт. І це мені просто допомагає оцінювати з боку, якби, цю країну, не будучи заангажованим в якісь свої там політичні переконання і так далі. Так от ця країна тільки тому і існує досі, 22-й рік, що в ній немає місцевого самоврядування. Тобто вона існує тільки тому, що вона є гіперцентралізована. Як тільки будь-які регіони отримують самоврядні повноваження, широкі, я вже мовчу про право на самовизначення, так? То цієї країни вона перестане просто існувати. І ця країна зараз існує просто як така, ну для мене, я перепрошую за таку драматичну, можливо, метафорику, але для мене ця країна зараз виглядає на такий, ну, таку велику колективну братську могилу, в якій лежать 24 регіони, включно з Кримом, до речі, такою бутафорною, такою ненормальною автономією, яка до автономії не має жодного стосунку, так? Тобто 24 регіони плюс Крим лежить в спільній могилі. Могилі на цій спільній могилі буйним цвітом, багатомільярдним, цвіте столиця Київ, звідки приїхав сьогодні пан Михайло, поганих дорог, з Феофаніями, ну, з Межигір'ями і з усіма перевагами столиці Києва. Тому ну, це вже тепер столиця Києва, так? Це є насильницька централізація, і вона тільки тому тримає. А ми говоримо про місцеве самоврядування, тут про сланцевий газ питали. Ну, наприклад, а хто кого взагалі питав, так? Ну, зараз за новими поправками до того якогось архітектурного законодавства, там архбутнагляд, взагалі не потрібно буде там з якогось числа дозвіл міських муніципалітетів на будівництво. Не потрібно. Мені, щоб збудувати вас на площі центральній якийсь, який буду, мені не треба нести бабло, вибачте за слово, в фронт змін і в удар, які там мають більшість. А мені треба, да, а мені треба нести в київський орган, де я це зроблю, і ніхто нікого не буде питати. І, в принципі, так само. Вони тобі будуть маленький орган, який ти покладеш на місцеве самоврядування. Або, наприклад, у нас є така Рава Руська, ну ви прикордонний регіон, ми також. Раворуська – це буквально 2 кілометри, ну, хто перетинав кордон на Варшаву, так, це буквально 2 кілометри від кордону з Євросоюзом. От є Раворуська, мені міська голова, там жінка, розказує, що вони прийняли бюджет, в них там є на території спиртзавод, дуже потужний спиртзавод. І ну, такий бюджет утворюючий фактично для цього населення. Вони прийняли бюджет, розписали. Вона раптом в березні місяці вона випадково з'ясувала, що з лютого місяця цього спиртзаводу вже немає там. Він стоїть, працює, але юридична особа зареєстрована де? Столиця Київ. Не питають, а бюджет розписаний з рахуванням бюджету утворення. Тобто це і є місцеве самоврядування. Тут звучало питання, а що взагалі, хто важливіший, міський голова, там ще щось. Знаєте, я для себе зробив висновок, що депутатський корпус керується одним принципом. Це фактично по всій країні, напевно. Якби, грубо кажучи, от поучаствувати і ні за що не відповідати. Тобто їм вигідна ситуація депутатам, які йдуть під малі цілі, під малі якісь свої інтереси, їм там немає амбіцій, це не Верховна Рада. Їм треба поучаствувати, десь щось встигнути і не відповідати. Більше того, я вважаю, що депутатським корпусам всім, опозиційним, провладним, їм абсолютно вигідно мати дуалізм з міським головою. Зокрема, це дуже добре видно на моєму рідному Львові, тому що в нас специфічна ситуація, в нас однопартійна така автоматична більшість є в руках ВО «Свобода». Тобто в них є більшість однопартійна. Їм не треба фракції надомовляти. Вони приходять, голосують там відставку мера. 2 роки мера чмирять як можуть. Питання, чому ви не голосуєте йому відставку? Так, аж вигідно на нього спихати, тому що брати відповідальність. Розумієте, це козьол відпущення, це відбувало. І це фактично у всіх містах так буває. А стосовно того, кому це вигідно, це вже я останню таку ремарку, бо ну, трошки, можливо, затягую цей виступ. Ну, по-перше, це вигідно всім.
ця країна, знову ж таки, ми говоримо відсторонено без образ, вона існує тому, що на ній живуть, тобто це є централізований бюджет, куди стікається, ну, куди горбатиться вся країна, зрозуміло, що незалежно хто буде при владі, чи правильні, чи неправильні, все одно це буде централізований бюджет. Владі це вигідно, зрозуміло. Стосовно опозиції, я скажу, опозиції абсолютно вигідна централізована країна. Якщо ви запитаєте Яценюка чи Кличка, це не Бог питати нема що, бо там він стане, ось, ну принаймні тих, так? Про вік запитаєте, от, наприклад, чи хочете ви в 15-му році стати президентом в країні, де є місцеве самоврядування? Він скаже, а нащо? А ви захочете в 15-му році, пане Яценюк, не призначати губернатора, як зараз, а ввести виборність губернатора? Він скаже, та ви що, жартуєте? Ющенко, наш месія, наш месія, ну скаже, наш месія гарант. Ви пам'ятаєте, в Харкові основи демократії, Харківська обласна рада 2/3 голосів, 2005 рік, чи 6-й це був, оголосила недовіру Авакову, тодішньому губернатору. Законно, законно. Що робив наш гарант? Плювати він хотів на місцеве самоврядування. Вертаємося до сьогоднішнього дня. У нас зараз у Львові була, були, здається, в Чернівецькій області також на якомусь округу були до вибори, до, ну, проміжні вибори до обласної ради на місце тих, що дзвонилися. Так от, вони мали відбутися в січні, а вони відбулися в квітні. А знаєте чому? Тому що фронт змін, який вийшов, і Свобода, і Свобода проголосували за, тобто не проголосували за призначення виборів. Це виділення, проголосували за призначення, не проголосували за виділення. За виділення коштів. Тобто питання, а знаєте чому? Тому що він прийшов на програму один, як і більшість свободівців виявився не зовсім адекватним. І він сказав прямо, або тому що нам треба трошки потягнути, бо там може не той перемогти на тих округах. Перепрошую, вони ще й призначають готових. Вони забавилися в гру в єдиних-переєдиних кандидатів. Це так, також, знаєте, дуже така окрема тема. Там всі єдині-переєдині, тобто хто не єдиний, то все. Ну, значить, з Новодністровського ми сьогодні з'ясували. Да, тобто, це, тобто вони не проголосували, так? Ось і маєте ситуацію, коли, коли отей симулятор, так? Коли якби є дійсність, якої насправді немає. І це є місцеве самоврядування, в якій ми просто живемо. І, ну, і тут що робити, а в мене дуже простий рецепт. Я колись, там мене була асоціація міст, там на програмі, потім ми пішли в ресторан, я їм кажу, ну от все дуже просто. Один день міста просто не перераховують якісь там, заблоковують перерахунок в бюджет. І на другий день Азару приповзе на колінцях, тому що ж. Треба, я розумію, так, але я проти одного відкриє, але якщо це зробить консолідована вся Західна Україна, це, наприклад, 300 міст різних, різного рівня, так, все, це є жовта картка, це, але, це є, да, але це є європейський прецедент, який змушує звернути на себе увагу. Або, наприклад, збираються сільські, селищні голови, ну, обласні голови туди не підуть, тому що, ну, це боягузи шить, ну, тобто, ми розуміємо, що обласні міста, вони поки що в вертикалі, так, вмонтовані в вертикалі, нема то ради. Але ті менші підуть, зібрати їх в Палац України, сказати, ми тут об'являємо міську голодовку, допоки ви не робите і аркуш А4. А на аркуш А4 законопроект, він вписується в два абзаци. Зміни в податковий кодекс, про певний відсоток, залишення податків таких-то місцевих бюджетів. Все, крапка, проголосували, країна нормально працює. Чому цього не може бути? Тому що ні влада, ні опозиція, ні треті, ні ліві, ні задні, ні передні, ніякі не хочуть мати місцеве самоврядування в цій країні. Ось і все. Петро, будь ласка, будь ласка. Дякую. Гартувати своє тіло трохи, готуватися до ваших часів, то я буду говорити дуже серйозно зараз. Чому ми, повертаючись до наших баранів, не маємо голови і не маємо такого депутатського корпусу, і не маємо такого самоврядування, яке, хтось сказав, що ми заслуговуємо таких доріг, це ви говорили, так? Ми заслуговуємо такого самоврядування, таких доріг ми заслуговуємо. Ми заслуговуємо те, що маємо, це все наше. Бо інакше ми б не мали ні цих опозиційних партій, які не мають довіри у людей і не можуть підняти людей на те, щоб люди могли зараз зупинити оцей колапс у місті, а зупинити його дуже легко, за один день він зупиняється повністю, перекрити всі входи і виходи з міської ради і не дозволити робити вигляд праці, бо там праці немає ніякої, там тільки вигляд робити праці. В суботу вони всі зроблять.
Так, ходили, ну нехай ходять з граблями. Тоді нехай йдуть з граблями там без цього. Тоді можна. Але у зв'язку з тим, що немає, ну, немає довіри, люди за ними не підуть і ніхто цього не зробить. Але вони сидять на тій ніші, яку собі зайняли, і не пускають туди інших людей. І тому вийшло так, що партія стала таким замкнутим, ну, якоюсь такою орденською клубом якимось, вони ложі, там собі говорять. Потім вони між собою вирішили, що можливо там стати депутатом, там мати свої якісь прилеги, там це піде, це не піде, а тих всіх в бік, бо щоб вони більше ніколи сюди не йшли. Хочеш бути активним чи хочеш бути у громаді, ти можеш і мати якісь, ну, можливості стати депутатом чи що, ти можеш вступати в партію, ти вже не можеш бути вільним від партії. Це вони вже таким зробили собі такий собі привілеї вже зробили. Ну і найостанніше це те, що наші буковиці, вони люди підприємлені, вони хитрі, вони розумні, вони мудрі, вони все прекрасно розуміють. Вони побачили, вони вибрали партію «Батьківщина», прекрасно за неї голосували. Вони вибрали нашу Україну, також всі голосували, потім дивляться, вони ці стали всі тушками. Але думаю, так, тушка – це погано. Ні. Кеть найкраще, ресторани має, Ткачук найкраще, шансоньє і так далі. Всі тушки успішні. І люди так на них дивляться. Слухай, на що я буду таким, яким Кобилка там говорить про те, що я був? Я буду такою тушкою, це ж успіх, це ж добро, це ж багатство. І все, і вони вже беруть приклад з тушки. Не щоб то тушка не могла ранком устати з вікна, там під ним має бути написано, тут живе прострочна смердюча тушка, такий, то йому стидно від дітей мало бути. Такого немає, у нас ніхто не сказав. Навіть сусід повинен, напевно, а сусід йому задрить, що ти тушка і хоче також таким самим бути. І такенько чекає свого часу. Тому у зв'язку з тим, що немає громади, немає маси, повинні появитися герої. Коли появляться герої, тоді ми не будуть боятися, вони будуть боятися робити те, що вони роблять. Тому що кожен герой може забрати з собою кількох. А ти можеш так встати і показати, що в тебе нема пояса шахів? Я пішов гартувати своє тіло. Аллах Акбар. Я пішов гартувати своє тіло. Мені треба. А сумочку ніяка не остається там, все нормально. Я дивлюся, це ж люди так почав про герою, люди від тебе висовуються. Сьогодні ще річниця. Я позабуду, де там саме ідея, це дійсно, це, ну, в принципі, на цьому все закінчується, ну, дійсно, якщо людям не треба, ну, то що вони будуть питати, правильно? Знаєте, от я працював, секунду, я працював там з кількома мажоритарниками, ми робили соціологію, це міську раду, 10-й рік, ми робили соціологію на окрузі, от, ну, на думку людей, ну, щоб побудувати там правильну кампанію, от, який, чим мав би займатися там ваш депутат, який би ви хотіли там порядок денний скувати. Так от, перше місце. Відовий відстоювати українську мову в міській раді. Друге місце дбати про державний суверенітет України. А десь на місці 5-му, 6-му, 7-му вже йде там дахи, якісь там комунальна інструктура. А зараз самий свіжий приклад, ну це, ну, мій діалог, я чесно кажучи, мене обезброїв, тому що, ну, тут із пісні слов не вийде. Діалог, значить, вибори дочасно на окрузі до обласної ради. Питаю, за кого будете голосувати? За Свободу? Добре, кажу, ну поясніть, чому. Ну, то треба, щоб там нормально в Верховній Раді моду було. Кажу, ну так, але ж це вибори до міської ради. Ну, так як не в Верховній Раді, то садовому набіжці, садовий – це міський голова. Так, це не до міської ради, це до міської ради. Що ти виступаєш? Ти українофоб. Все зрозуміло, хто є хто. Хто зрозуміло, хто є хто. Легко і чітко. Яке діло, от ви говорите, на самом деле, вот оно так и получается. И примеров все больше начинается появляться по Украине. Смотрите, на Джитомире недавно произошло. Может, знаете, где... Я знаю, что там предполагалось. Ударовцы, свободовцы, ребята, на самом деле, нормальную инициативу затеяли. Но предполагалось будет 200-300 человек. Потом собралось несколько тысяч. Они просто зашли, и Рыжук никуда не делся уже. Не факт, что они решили так, окончательно, но тем не менее. Что не дало, да. Дозвіл на Запорожской области разметка пошла под урановый карьер. Точно так же народ собрался, потому что уже нет терпения и нет надежды, что кто-то решит. Даже то, что замышлялось там какой-то группой или политический митинг предполагался, оно уже начинает выливаться в стихийные протесты. То же самое в Изюме, когда в райраду народ зашел, реально, и пошла блокировка каких-то... Не факт, что окончательно это решит.
Но это происходит, происходит. В Одессе тот же пример. Когда выделение земли, у них там это приморская зона, народ точно так же заблокировал то, что прозвучало, заблокировал просто входы. Даже часть депутатов не смогла попасть. И Костус я потом выходил, разговаривал через окошечко. Реально, стихийка начинает все больше и больше ходить именно поэтому. Но без нее никак. Никак без стихийки. Действительно, пока на улице люди не окажутся, пока не будет прямого давления на какие-то местные советы, конкретные органы, которые отвечают за конкретные вопросы, ну, не будет реакции. Не будет реакции, увы. Те оппозиционные партии, которые сегодня есть, они стримуют между тем, людскую инициативу да, и людскую да, кроме политических партий существует куча общественных разных организаций. Я ще не знаю, хто більше винен у цьому стримуванні, чи Свобода, чи Фронт змін. Але я відчуваю, що вони от ще трошечки люди пішли, потім раз вставай Україну і все. Послушайте, у політичних партій завжди є свої конкретні цілі, але є конкретні цілі людей, розумієте? Видит Бог, я сейчас не про украинский выбор вообще совершенно говорю. Я говорю как с позиции гражданина. Поверьте, существует масса общественных организаций, которые сейчас в глухом стоят забвении, но если хоть какая-то коммуникация начнет возникать, это может привести к положительным сдвигам, понимаете? Нельзя вот ставить полностью крест на общественных структурах. Понятно, что кто-то где-то кормится, кто-то чего-то, у каждого свои какие-то интересы. А вы знаете, что может сбурить? Не проблема уранових якихось там шахт, не проблема відсутності мера. Навіть не там не сланцеві гаси. Наприклад, якщо кортеж переїде собачку, це може більше збурити людей. От просто така, це така дурня, але це буде авантюра, сьогодні... стихійна. Насправді все в дрібниці буде крити. Я перепрошую, я тебе перебив. Да. У нас в Чернівцях на Винниченка наближений до мусорських бізнесмен збив сім'ю, жінку з трьома дітьми. Отримав 10 років, через 3 роки вийшов, ходить їздить на дорожчій машині, ніж він збив по вулиці, і плює всім в очі. І що, хтось вийшов на протест? У нас голова районної адміністрації катував людей, знало це весь світ. Його випустили, він ходить далі, катує людей, і весь район боїться, каже, ми не можемо, бо ви... І ви йому не покарали. Він таким катом залишився. Він залишився. І суд визнав, що він катом. Это проблема не Чернецова, это общая проблема. Я пропоную тоді діагноз, якщо ви погодитесь. Тоді треба визнати, що українці не є державотворчою нацією і закрити тему взагалі будівництва будь-що освіти. Ні, ми проти. Так нельзя, Остап, так нельзя. Але до того прийшло. І ти душитися, топитися після таких слів. Пожалуйста, да. Когда начинал вот этот вот вопрос и поднял тот вопрос, который, в принципе, и обговорили здесь. Это вопрос, значит, референдума и законотворчества. Я хочу закончить вот чем. Вот свою вот идею послушал. Понимаете, никому ничего не надо. И ничего не будет, если мы сами не займемся этим вопросом. Прежде всего, это необходимо менять отношение власти к человеку, это во-первых. Заставить их поменять. Второе, не нужно никаких революций, ничего блокировать. Мы только так дойдем до терроризма. Нет инструментов. Да, другие инструменты есть. Инструмент один. Надо, чтобы в конце концов заниматься той просветительской деятельностью, которой занимается в частности Медведчук. Он доводит до... Книга, интересная книга «Гражданское общество. Построение гражданского общества в Украине». О чем она говорит? Она говорит о путях выхода. Но ничего не может случиться до тех пор, пока у нас будет такая экономическая система. Это симулятор, это манипуляция громадянского общества. Такие же, его не существует. Так самое, как и самого самоврядования. Знаете, как я вызначил, я хочу закончить. На самом деле, все стоит совсем в другой плоскости, в экономической. Кто сидит в Верховной Раде? Кнопкодавы? Не те, кого мы выбрали. Минуточку. Кнопкодавы от кланов, всевозможных кланов, которые имеют финансы. Они поставлены. У нас народ продает свой голос. Я не говорю, что все, ни в коем случае. Дешевле, чем 2 килограмма мяса за 100 гривнов. Почему народ не верит власти? Он говорит, знаете что? Все равно, что бы мы ни делали здесь, хоть раком станем, а все равно выберут тех,
кого нужно там наверху. И сейчас, я сейчас закончу. И сейчас олигархи сами не идут уже в Верховную Раду, им нет смысла. Уже их люди там сидят. Они уже, они занимаются делом. Как вы видите, там смотрящий, кто-то там говорил, там, они занимаются распределением государственного ресурса. Они имеют допуск к государственному ресурсу, пишут соответствующие законы и соответствующим образом распределяют государственный ресурс. Знаете, пане Юрій, я вам скажу так, як я Михайлу Шмургову сказав. Я за 24 роки, що я займаюся політикою, отаких формул стільки наслухався, що чесно, от нудить просто. Одна жива фраза, там, про ситуацію. Ні, ну це та сама, так само. Вот товариш уже самое говорил, я с ним согласен. Он правильно говорил. Да, так, о. Ви ж як результатами працюєте. Ви говорите про... Ми вместе не зговаривались, кстати. Правильно, ви не зговаривались, говорите не про шо. Так не про что? Ну так не про шо. То есть не про шо, це як формується... Не про шо, это когда вы говорите о том, что Вася убрал Петю. Это не про шо. Это не система. А я говорю о системе. Я прошу прощения. Давай про громадянство. Чекайте. Фраза. Гражданство может быть разным, на самом деле. Даже не толерантным своим участникам. Фраза «надо заставить власть» ничего самого не означает. Я ремарку хотів дати дуже сумну для міста Чернівці. Просто, якщо всі уважно стежили за кампанією до виборів Чернівецької обласної ради по місту Чернівці, то для мене це повний діагноз. Тому що якщо в Києві голосували за гречку, або гречка це давно якби таке просто слово придумали, голосували за подпайки, то в Чернівцях депутата обласної ради вибрали, зокрема, за те, що він прочистив каналізацію в будинках, де люди живуть там десятки років і самі цього не можуть скинутись по 10 гривень зробити. Тобто, якщо в Києві голосують за гречку, то в Чернівцях, я перепрошую, за гівно. І це для чернівчан, для мене, як для чернівчана, як для людини, яка любить це місто, дуже сильно, я не буду про це якось декларувати додатково. Це діагноз, це дуже неприємно для мене було це побачити живих людей, які голосують за те, що їм прочистили каналізацію. І, я не можу цього зрозуміти, але для цих людей це виявилося більшою цінністю, ніж... А нема іншого мотиву. Ну, очевидно, вже... Ну, хочемось обманіть мене, кажуть, що зробіть, що скажуть, ну, добре. Вже ліпше каналізацію, ніж мозги прочищати. Ну, не так. Хоч користі більш... Що сказано? Це просто. Тобто нема перекону, що... Якось от я зі сторони дивлюсь на ці речі, дуже сумбурна така розмова і взагалі не визначена, по-перше, що за це самоуправління громадянське, раз, потім це симулякр, два, третє, людям все це не потрібно, вони думають про себе, про своє оточення, щоб ми живемо в споживацькому суспільстві. От, і тому їх це не хвилює. Тому хто більше демагог, я хочу просто пару цитат, от, видаючийся політолог Волтер Ліпман. От, він, собственно говоря, создатель такої політичної, публічної філософії. От він пише десь о публічних політиках, що, хто це такі. Вони являються такими постійними іскателями должностей, неизменно озабоченими собственним політичним виживанням, вынуждены вечно заискивать перед своими беспокойными избирателями. Они не обладают независимостью. Политики-демократы редко получают возможность сказать народу всю правду. Политики-демократы способны делать карьеру исключительно при помощи умиротворения, утихомиривания, подкупа, соблазнения, дурачивания и других способов манипулирования опасными элементами в рядах своих избирателей. И я хочу сказать вот такое, что есть масса обывателей, которые беспокоятся о своем благополучии, о хорошо отработанные приемы манипуляции. Выходит пламенный трибун, истерическим голосом несет там это, публика заводится, конечно, он герой, да еще с хорошей внешностью, видный такой, вот сейчас у нас известен за позиции наиболее яркий такой. В свое время в России Ельцин был, которого хорошо раздули.
Вот, и вот эта демагогия, это так принцип вообще. Что? Такий не був хорош собой, такий собі. Ну, видно мужик, да. Видно мужик. Простые люди любят таких. Я жартую. І тому я так жартома вже десь років 16 організовував такі семінари з провінціології. Про маленьку, звичайну людину, яка живе звичайними інтересами. І, власне, неї маніпулюють різним чином. От, і кожна, от, я спомінаю анекдот радянських часів. Там за колбасою очередь, отпускає тільки там по полкілограма, і от десь в кінці, або там чоловік 10-й кричить. Чтобы, ну, по полкилограмма больше никому, уже кончается. Доходит очередь до него, он говорит, дайте, пожалуйста, 2 килограмма и забирает всю колбасу. И вот эта разница, человек в конце очереди, когда подходит его. То есть, когда он дорвется до этой власти, он будет такой же, таким же продажным, таким же шкурным будет своих людей тащить. А общественное мнение у нас как такового-то и не существует. Вот это, что такие граждане, которые манипулируются журналистами? Вот такая... Что такое гражданское общество? Я грубый пример привожу. Дуракам свободу давать нельзя. Ибо что они первое делают? Они будут злоупотреблять. Плохим студентам нельзя давать плохое посещение. Умный, толковый. То есть громадянське суспільство складає свідомі люди, які мають якесь почуття гідності, які не будуть продаватися і які вміють комунікувати. Хто буде видавати посвідчення свідомого громадянства? Ініціатива йде знизу, а не зі сторони підстрікателів чи політика. Начинается, честно говоря. Это фактически речь о меритократии, то есть власти лучше. Да. А, ну, насколько это реалистично? Та вам потрібен референдум для того, щоб оклохратії сказати, що не будь там. А вони вам все скажуть. Дуже гарний спосіб маніпуляції масової. Попередній референдум показав, що навіть нічого давати не треба. У Кутинському районі 105% проголосувало до 18-ї. Це всі знають, правильно? Гірський район, хто порахує? В Жовківському було 103. У нас було 103, так. Ні, ну громадянське суспільство, це якісь такі великі теорії, це не треба, не треба теорії. Тобто, і от мені підходить те, що Сорос сказав. По-перше, він башляє гроші, він знає, про що говорить. Він не науковець, так? Він дає визначення таке. Громадянське суспільство, це є ті, їх не має бути багато. Їх навіть не може бути, не обов'язково повинно бути більшість. Це просто ті, які вміють і хочуть діяти і мислити без держави. Все. А в нас запитає людей, вони зразу що включається? То совкове мислення, а мають дати, а повинні, а так далі. Тому все-таки починається від того відставлення. Да? Тобто, якщо люди будуть хотіти жити без держави, тобто з мінімальним контактом з усім державним, а брати на себе вирішення, наприклад, грубо кажучи, якщо мене хтось ображає, я не піду в міліцію, я ліпше найму собі братву, вони там наб'ють морду тому, хто мене ображає, і от все, і я вирішую проблему, я далі буду стрілювати в державі. То, в принципі, оце є логіка громадянського суспільства, як це не банально. Я перепрошую, коли навчався на юридичній, там казали, ви знаєте, що таке суд лінча? А це марксизм. Ні, так суд лінча. Ні, все таке суд лінча, це гірше, ніж поганий суддя. Тому що народ розриває. Поэтому я говорю насчет теории Сороса, это вообще теория вне классового, вне общества, вне державного. Это уже скорее такой, получается, у нас коллоквиум, но... Я вам скажу так, я сейчас, прошу прощения, на самом-то деле, бездержавие не означает отсутствие законов. Да, абсолютно. Я почему и говорю. Оскільки мова йде про закон, закінчилися законами, почнемо з законів. Закони закінчилися, так. На мій погляд, місцеве самоврядування почало знищуватися в той момент, коли заборонили всім висувати депутатів, окрім політичних партій. Тобто, я б сказав, що скоріше був останній гость в рок. Особливо, коли мова йде про сільську місцевість, де, в принципі, є політична партія, в якому є 5 осіб, проте, наприклад, будь-який інший колектив не може висунути кандидатів, вони можуть. І далі ця громада, при тому, що, ну, уявимо собі, що громада дуже свідома. Проте їм дають списки тих людей, яких вони не хочуть бачити, і вони вимушені в даному випадку вибирати між гірших з гірших
і кращих з гірших. Про те, про взагалі існування якихось кращих в них просто не йде. І у цій ситуації це один аспект. Інший аспект – це то, що, наприклад, хочемо чи не хочемо, але коли ми говоримо про місцеві бюджети, ми говоримо про те, що будь-яка організація, яка тут забруднює повітря, тут ще інші якісь речі робить, вона може реєструватися де завгодно, і вона буде тут забруднювати повітря, проте податки вона буде платити в зовсім іншій громаді, наприклад, столиця, бо це вигідніше, або якийсь інший аспект, і ця громада має лише проблеми від цієї діяльності, проте вона не має ніякого зиску. Так. А потім їй каже, що ви дотаційна, через те, що в принципі ви нічого не отримаєте, ви залежите повністю від центру. П'ятницю то саме говорили якраз тут, так, через дорогу. Оці речі, якщо вони не вирішаться спочатку саме на законодавчому рівні, то все решта, ми можемо говорити про деякі аспекти, вони є безумовно дуже важливі. І контроль громади за діяльністю депутатів, і за діяльністю мера, і так далі, і тому подібне. Проте вони будуть контролювати лише певні дуже дрібні якісь речі, але не матимуть можливість впливати на це в великих якихось масштабах, те, що є суттєво саме для цієї громади, для цього міста, для цього району і так далі. Але це не позбавляє громаду обов'язку, як на мене, в цій ситуації, обов'язку спробувати проконтролювати хоча б ці невеликі обсяги. А повинно бути то і друге. Ні, ну хоча б з цього. Ну, тобто громада ж, ну от я кажу, я всім, ну, це риторичне вже питання з мовою, чому нема протестів? От все погано, всі політики, так. Да. А де протестують? Де протестують? Так, Валя, будь ласка. Я дуже... Яка доля протестуючих після цього? Да, ну... Дуже часто буває також по-різному. Всіх не перебіжуть. Пожалуйста. Ніхто не хоче залишити на цьому місці. Друзі, давайте все-таки поучимось. Я не така обізнана в темі місцевого самоврядування, як Валя. Я мама двох дітей. І я можу сказати, що буває з нашими мамами, ну, з нашими громадянами. Коли вони дізнаються, що їхніх дітей хтось накричав, шльопнув чи ще щось, вони кажуть, діти поводили себе погано. І коли я кажу, ну, в Києві просто зараз розгортається масштабний рух, бо вихователька приклеювала дітям руки скотчем до столів і там душила їх, закривала в шапках і таке інше. Ну, тільки три мами чи чотири з цієї групи, там, з 30 з фігом людей, вони почали казати, що це неправильно, це наші діти. Інші почали казати, що це система, яку зламати неможливо. Скажіть, про яку громадянську відповідальність іде мова, коли ми навіть власних дітей боїмося захищати? Просто. Це риторичне запитання, я кажу. І немає, тобто на відміну там, від 88-89 року, коли ну, реально були загрози, і я цих товаришів з КГБ прекрасно пам'ятаю, от, які там за нами ходили і пробували з нами говорити. Зараз ну, на цьому рівні проблем немає. І я скажу, що коли було запитання, яка доля протестуючих, я не знаю жодного протестуючого в Чернівцях, наприклад, людей, які як би це, влаштовували виставу під назвою «Протест проти візиту міністра закордонних справ Росії в Чернівці». Тобто я не чув, щоб хтось хоча б штраф отримав, тобто не говорячи вже про якісь більш серйозні речі. А Довгешко, что вы скажете? Объективная газета. Его постоянно бьют, постоянно он старик сбитый. А вы говорите, что гранату кидала. А вы говорите, что а вы говорите, когда все говорят, что давай протестовать, но никто не хочет оказаться, как правильно сказала девушка, на месте вот этого человека. Никто не хочет, поэтому боятся. Террор. Я инструменты надо. Что выходит газета Довгешко? Что выходит? Да. В інтернеті все время виходить. Довгешко виходить? В інтернеті постійно. З тюрми. І дуже цікаві статті. Так.
актуальні. О, давайте ми так, можна, прошу. А можна про Чернівці? Так. Да. Бо я думав, що ми для Чернівців, а я про Чернівців. Ми про область взагалі. А ви про самоврядування, ну я ніби перший закинув, воно є, пан Остап каже, так дійсно ж нема, ну чому вчитися? Що було в Чернівцях, от за скільки там 20 років? Ну, хай 15. От дивіться, Микола Трохимович Федоров, лідер партії чернівчан. Не було ще партії. Але в міську раду прийшли люди, і він дуже швидко і навіть цинічно зрозумів, чого люди прийшли в міську раду. Пам'ятаєте його крила тих вислів про те, що кожен депутат хоче по ресторану? По магазину. По магазину. Він казав, що я чув по ресторану. Це вже потім. Тобто, дивіться, чому... Після магазину. Специфіка міста Чернівці в організації влади. Бурхливі 90-ті чимось закінчилися в цій країні. В одній частині країни перемогли бандюки. В іншій країні перемогли силовики. В невеликій частині країни перемогли силовики. Що в принципі одне й те саме, це антиподи з одного боку, а з іншого боку дуже тісно змикаються. У місті Чернівці, на виняток від східних міст, перемогли не бандюки, ну чи тіньовики, чи там, не знаю, ну немає значення. А в нас перемогли силовики. От хто знає Калинівський ринок і знає, оце ряд прокурорський, так? Оце ряд харабари, оце ряд того, оце, ну по контейнерах, так? От підіть по місту, запитайте, і це було на тому етапі, от в 90-ті роки отут встановилася така влада силовиків. І тому питання про те, що їм дають землю чи квартири, воно є дилетантське. Ну, в принципі, вони самі собі дають. Вони самі собі дають, або це є нормальна змичка міського керівництва з силовиками, тому що це один єдиний дах. Да? Ну, чекав, ми тут говорили про чекав. І під цим дахом помаленько, да, помаленько зростали якісь люди. Ну, пам'ятаєте, як кожне середовище в своєму оточенні вирощує таких якихось несподіваних, вони кажуть, що вони негідники. Так? От дивіться, ті депутати, які виросли під крилом силовиків і чиновників міської ради, вони спочатку будували кафе на, ну, маленьке для митців, таке, де мали чашечку каву пити митці, пам'ятаєте, біля хімпака, там, де зараз Сорбона. Коли давали дозвіл на Сорбону, казали, прийдуть митці, архітектори, художники, будуть каву пити, чашечку, філіжанкам маленьке. Ну, всі ж, ну це знову ж таки для диваків і для недолугих, які думають, що от прийде хтось і буде таку дурню робити. Так, тобто, і хто дурню не зробив, зробили Сорбону так. Потім так, потім сяк. Чекай, два рази, щоб Фіткувича переносили. Це один приклад. І дивіться, що відбулося тим часом. Що відбулося 2 роки тому? 2 роки тому відбулася перемога новоявлених, ну, скажімо так, буржуа середньої руки, бо в нас крупних нема. Але вони б самі не стрепенулися, якби їх не підтримали звідкись згори. Немає значення. Тобто, якщо б вертикаль не почала давити, нарешті вона добралася до крайнього міста в Україні, яке називається Чернівці. Тобто, коли запитали, а там чиї? Сказали, там не зрозуміло чи. Наші чи не наші? Сказали, не зрозуміло чи. А чому не наші? Ну, тобто, згори сказали, тут мають бути наші. Частина депутатів міської ради, незалежно від кольорів, прапорів і так далі, коли почула АТО Федорука, то вони сказали, так ми давно хотіли, але не знали, як почати, бо під силовиками і Федоруком були наші ресторани, контейнери і так далі. А тут згори сказали, хлопці, не бійтеся. Так? І хлопці вже не побоялися, і вони взяли і маханули. Тепер скажіть, будь ласка, в цій ситуації. Ну, а що ви кажете про городян, про чернівчан? А де наші інтереси у цьому? Де наші контейнери, ресторани, там ще щось? Як нам у ці зв'язки тхнутися, так? Да? От така буде логіка і класно буде так, жити. Так, класно. Тобто нам це не треба, бо це не наші інтереси, не наша гра. Так, да, не наша гра. Тепер далі. А яка ж наша гра? Чи вона можлива взагалі? Відповідь на референдум. Ну, я розумію, типу, закидаємо, щось пробуємо, є імунітет, немає імунітету. Проста відповідь. В місті Чернівці для того, щоб голосувати за щось, треба, щоб були якісь аргументи, да? Але їх же ж не існує. Тобто спроба провести будь-які громадські слухання. А я такий дивак, я вже тут казав цій аудиторії, я 3 роки, кажу обласній адміністрації, член громадської ради, пишу план заходів. Проведемо обговорення, громадське обговорення бюджету. А мені... Чи викреслюють тихенько, чи кажуть, та ні, це на це ще не час, це ще рано. І виходить проста річ, чому буде гратися так довго? Тому що головна субстанція і головний рушій сьогодні – це гроші чи фінансові інтереси. Але ж ви не питаєте, правильно кажуть у Львові,
для нас вони ділять гроші, а вони кажуть, а нам мова, незалежність, там ще щось таке. А вони ділять гроші. Ну от як ці дві площини мають зійтися і де має з'явитися інтерес, так? Сказати, ну мова так мова. Я спокійно реагую на мову, але на грошові інтереси я б погрався. Тобто, від це проста штука. Більш того, я граюся в фінанси у двох якихось формах, і про це вже стало відомо в Чернівецькій області, але я не буду далі це продовжувати. Тобто, як я це роблю і чому це комусь не сподобалося, так? Але якщо ми хочемо грати по-дорослому, то ми повинні грати в ці ресурси, які є основою. Всього. Це ж є доступ к ресурсам. Так, а поки вони, ну будь-які сторони, будь-які учасники розповідають про це. Партія чернівчан, народ, може, не може, з кимось, не з кимось. Ні, чому і нема інтересу, і не може бути референдуму? Бо не зрозуміло, як фінанси рухаються. Не зрозуміло, чому чотирикрядна дорога в Україні коштує в півтора рази більше, ніж в штабі Міссурі, так? В Сполучених Штатах Америки. Тобто, більше того, я казав, їх немає, але ну, тут була така розмова, даруйте, я тут давно працюю, і чоловік названий смотрящим, він мій студент колишній. Його дружина теж моя колишня студентка. І коли вони прийшли сюди до міста, то питали мене, а як тут влаштовано? Ну, тобто, хто з ким, хто проти кого, де які ресурси, хто за що. А я казав, ну знаєте, от одна, як діяти? Я кажу, проста річ. От дивіться, ви відкладете шматок дороги, до речі, тоді ремонтували біля адміністрації дорогу. Це про прості речі. Ремонтували шматок дороги коло адміністрації Батутіна, скільки? 100 метрів. Яка тим часом уже за півтора року знову провалилося і стало гірше, ніж було. Ну, ви звернули увагу, так? А я казав так, давайте от напишемо тут на табличці ремонт такої-то частини, 100 метрів дороги, яка включає в себе позицію таку-то, стільки-то грошей, позицію таку, стільки-то грошей. І потім ми будемо розуміти, що оце, це яка явна штучка, з'ясувати, скільки коштує. Може, я б зайнявся, до речі, ремонтом доріг, якби я знав, скільки коштує ремонт 100 метрів погонних цієї бруківки. Чи не я, хтось інший з підприємницьким талантом. Але це не є предметом обговорення, бо хто ж тобі це розкаже, так? І ці теж не написали, єдине, що встигли написати, що, вибачайте, ведуться роботи. А я казав не так, я казав, напишіть, скільки це коштує, щоб той, хто сидить перед під'їздом, де ремонтують проїзд, ну, чи доріжку попри будинок, щоб вони розуміли, що прокладають стільки-то доріжки, товщина асфальту тато. Оті люди, про котрих ви говорите, які би мали перейматися, вони тоді би мали якесь мірило. Гривні, сантиметри, квадратні метри, літри і так далі. А тут мірило таке. Хто громадянське суспільство, хто не громадянське. Хто хто за мера, хто не за мера. Та не потрібен ні один мер, який не дає можливості. Я хочу вас запитати. Вони тут і про суспільство. Ви економіст? Так. І я економіст. І що? І от є тарифи. Юридично. І юридичні є, у мене економічне образування. Значить, і воєнне. Перше. Я хотів сказати, що є тарифи, і знають, скільки коштує чому, і знають, чому такі відкати, і знають, чому відказалися. Я скажу вам одно, просто, мені проще говорити по-русски, тому що я розмовляю по-русски. Я вам скажу так, що все це є. Вопрос совершенно в другой плоскости стоит. И куда деньги идут, и потоки денег, я вам расскажу, если хотите, можем отдельно, чтобы не утруждать людей. Я скажу, это не предмет разговора. Поэтому я говорю, что все везде, все известно. Альтернативы гражданскому обществу нет. Нет другой альтернативы. Подскажите мне альтернативу. Скажите мне альтернативу сейчас. Гроши я вам скажу. Что? Гроши рахувати, вчитися. Я умею рахувати гроші. Далі що? Є два види гроші. Є приватні мої, загальні, і є публічні. Є публічні гроші, за котрі я повинен знати теоретично. Ви знаєте, що? Вам так задурять вам, що ви нічого не перевірите. Не задурять. Ви знаєте, як говорили американці, говорили, виграють на виборах не той, хто... Нет. Чого ви морочите голову? Чого не можна? Я вам просто говорю, це моя ідея. Понимаете, в чому діло? А кажуть, ні, не треба, всі все знають. Ніхто нічого не розуміє. Знає. І вам так преподнесуть бюджет. Ні, я працював в обласній державній адміністрації. Що мені розказують? Я працював в адміністрації. У мене був свій бюджет. Я знаю, як він ділиться, як він виділяється. І не треба. Бухи тут, Мустафа, будете ще. Я вже не буду. Але ідея,
ідея відносно того, щоб громадянин знав, скільки коштує той ремонт, якщо ще написали прізвище, хто за це відповідає? Є, значить, товариші, господа, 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 вот зачем вы говорите, когда не знаете? Возьмите, зайдите на сайт районной администрации. И там все написано, кто ремонтирует, сколько денег, и все. Но вы ничего не докажете. Вы ничего не докажете. Питание в том, чтобы эта людина знала, что это знают люди. Перше, скільки це, Сергій, ідуть, це не все? І що після цього будуть знати, скільки ремонтувати. Для чого писати? Чернівця всі прекрасно знають, як прізвище тротуарів на вулиці Кобилянській. Да. Да? Всі прекрасно знають, так? Тобто той, хто не хотів приймати, отримав пописку, а той, чиє прізвище, значить, потім вибачився. От, невідомо. Зараз вийде на вулиці, хтось знає? Да, да. На все місто, да, чекай, ну якщо 50-тисячним тиражем молодому буковинці прізвища виходять, то все місто знає. А це вже більше читають чи обгортають щось? Ні-ні-ні, це заголовок «Депутати побилися» прочитали 100% читачів молодого буковинця. Я гарантію даю, можна опитування не проводити. Побилися, але до коштів... Прізвищі, гривень там не було. Менш серйозні теми, от те, що кажуть, коли обговорюються фінансові потоки, то відвідуваність, так скажемо, на інтернет-сайті дуже легко це перевірити. Якщо йде якась тема, там, обговорення, там, Куніс, там, яка вона, жидівка чи не жидівка, то буде там якась шалена відвідуваність майже до піку. Якщо йдеться там про, скажімо, теж кафе від ЮНЕСКО, да, що це саме, так? То виходить... Треба в текст про Куніс вставляти, так? Контексти реклами. То падіння десь, може, в 10 разів може бути. Ну от я як роблю програму, грубо кажучи, ну ми ж міряємо повністю всі рейтинги. Ну це ж зараз, ну розумієте, що таке рейтинг? Господи Боже, два пальці по асфальті і рейтинг. Посадив з одного боку на адекватну Фаріон, з другого боку на адекватну комуніста і стоїш в стороні, все, тобі і рейтинг, кайф, тобі да, люди, і перегляди, і вищі Шустера, і нижчі Шустера, немає знання. Це, а як тільки ти зробиш там якусь таку серйозну програму, щось про те, що ми говоримо, ой, вже пишуть в Польщі якісь нудне, якісь такі Польщі. Я пам'ятаю, як ви діяли сміт. А якщо почати, а якщо почати зі слова симулякр, то зразу виключиться. Дай пульс, дай мені. Тому це все так. Це все кваліфікацію народу впирається. Кваліфікація народу. А є така штука. Або є, або немає. Ці кошти, я колись прийшов, тут на сесії прийняли міський бюджет, я просто перегортав сторінки, ну нема чого робити, там щось якесь занудне, там щось говорили. І я подивився, і раптом мені впало в око, що ці лавиці, які тут прямо перед мерією, коштують 75 тисяч гривень. Так які чудесні лавочки. Ну, да, тут 3 чи 4 їх там. Там золото внутрі, пиліть Шура, говорить. Там, ну, так Кернеса ніхто не перебив. Ні, воно може так і коштувати. Чи не знають. Тобто, ну, я надрукував. Ну, в принципі, я думаю, що не так багато і прочитало, там, то хоча б потім там відповідка була. В общем, да, ну просто, чітка кореляція свідомості дійсно розвинутості людей, суспільства між і устроєм. Там, якщо так брати, я в армії ще просто цей приклад. У нас там був, от я служив у авіації в зв'язку, і там поряд був стрельба. Да, от в стрельбаті була автократія, а у нас демократія. А радянська армія була одна. Ну, це от... Ви хочете порядок? Дивіться, як просто робиться порядок. Вивішуєте в школі чи роздаєте в школі вчителям всі витрати, які несуть по утриманню школи. Зарплати директора, вчителів, прибиральниць і так далі. І ви чітко з'ясуєте, скільки насправді платять. Ви хочете побачити реакцію? Ви з'ясуєте, скільки є душ, котрих насправді немає в школі, гроші за що бере хтось, тобто керівництво освіти і директор школи, і ви тоді будете мати зацікавлену реакцію. А якщо ви друкуєте бюджет на там 20 сторінок, де написано на утримання освіти стільки-то мільйонів, і кажуть, бери, там все є. Ні, ви дайте в школу, в лікарню розпис, головний лікар зарплата, на медикаменти, на білизну. Я з вами згоден. І поміщіть нормальну публічну реакцію. Я згоден, але це повинно, зверху, ну, ніхто не буде, директор не буде давати.
гіпермаркет. На жаль, я змушений Сергію погодитися. Тобто будуть плакати і терпіти, тут нічого не зміниться. Нічого не зміниться. А ви знаєте, що? А добре, а тепер задумався, а хто це буде читати? Чи це буде читати платник податків? Перепрошую, у нас більшість населення, це, ну я говорю мовою загальним, але це є непродуктивна частина населення, яка реально не платить податки, є іждівцями. Реально платниками податків, на яких тримається взагалі весь каркас, міст, містечок, це є, ну от, 15 людей, напевно. Ні, абсолютно. Або 15 фірм. Розумієте? А ті люди, які прийдуть, вони ж тільки отримують, вони не платять. Найголовніше джерело місцевого бюджету – це подоходний податок на доходи громадян. Правильно, але більшість цих доходів з бюджетної сфери. Правильно, медсестра, вчитель, лікар і так далі, а не 15 людей. Чекай, чекай. Ярослав, але вони, щоб сплатити, вони все одно ці гроші отримують. Це ж видатки. Я про це й кажу.